Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про прем'єрний показ митецької імпрези, яку представлять у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії художня керівниця та хореограф експериментального театру «Витоки» Глорія Забара, голова профспілки студентів Дніпровського транспортно-економічного фахового коледжу та артистка експериментального театру «Витоки» Женя Зейналова, студент Дніпровського транспортно-економічного фахового коледжу та артист експериментального театру «Витоки» Вадим Широкий. Вітаю вас! Цьогоріч експериментальний театр «Витоки» відзначає ювілей. І от, пані Женю, розкажіть, будь ласка, про історію вашого театру, склад його, основну місію і тематичні направлення. Наш театр виник у 2018 році, з тих пір, як у нас працює Глорія Володимирівна Забара. З тих пір вона щороку організовує такі чудові спектаклі, в яких приймають участь як студенти, так і викладачі, співробітники, тобто всі, хто трудяться, навчаються у нашому навчальному закладі, вони мають таку можливість так включитись до творчості, яка у нас відбувається у нашому навчальному просторі. Залучитись до творчого процесу. Так. Скільки ж виповнюється театру, що пережито за ці роки, чим можете похизуватись, якими досягненнями пишаєтесь, розкажіть. Виповнюється цьогоріч 7 років. На жаль, через війну один рік ми пропустили, тому ми вважаємо, що нам повних 6 років. От, ну, основна місія та про все інше Глорія вам розкаже більш Пані детально. Пані Глорія, вам слово. Ну, трошки розкажу про історію театру. Це було просто бажання. Просто у мене був склад випускників, це діти, вже 4-й курс. Це хотілося, щоб у них щось було на пам'ять про театр, там, про мене. І я вирішила поставити виставу «Елементи», вона тоді називалася. Це по біблійській частині про створення світу, як світ створювався, про перших людей, про створення мови в Вавилонську вежу, як люди переживали всі кризи, які були, і те, що вони все перемогли, об'єдналися для того, щоб бути сьогодні, так, скажімо так. Ну, до його складу входять студенти нашого навчального закладу, вони представники різних професій, тобто вони не професійні танцюристи, вони не навчалися не в цьому. Не театрали, так. Да, не театрали, тобто ми з ними працюємо, у нас є викладачі, педагоги, які цим займаються. Щодо місії, місія одна – духовність, збагачення дітей духовністю, тому що наша духовність, вона, скажімо так, дирява. Хочеться, щоб діти були багаті не тільки якимись там спортивними досягненнями, якимись навчальними досягненнями, а й духовність, бо вона основна, це фундамент всього. Щодо тематичних направлень, ну, спочатку це була філософія. Я, як людина, яка хоче думати про щось, розказувати про свої думки і про те, що я переживаю. Ну, а остання наша імпреза, остання наша вистава «Пригоди до небувалі» – це вже я… Крайня, давайте так казати. Да, крайня, так. Да. Це я вже звернулася до літератури. Тобто, це до цього, все, що я до цього робила, створювала, це те, що я з голови придумувала, писала ці лібрето. А останнє – це фентезі. Письменника, шотландського письменника Джеймса Баррі, Пітер Пен і Венді, всі знають, мабуть. Так. Тому я звернулася і думаю, що я подарую частинку дитинства не тільки дітям, а й дорослим. От хочеться більш детальніше про цей прем'єрний показ митецької імпрези. Чому от саме її обрали? Ви хочете більше підключити дітей? От зараз цей час, наскільки вона є важливою, актуальною, цікавою? У нас зараз з вами такий страшний час, війна, і я відклала, у мене була інша ідея, але я цю ідею відклала на потім, скажімо так, після перемоги я її втілю у свій задум. А тут, як я вже казала, що мені хочеться, щоб ми трошки відпочили від війни, забули про неї, про цей жах, який коїться кожен день, і щоб діти згадали, що вони діти, що в них є дитинство, і дорослі. Трошечки повернулися до того прекрасного часу, коли в них батьки були молоді, прекрасні, вони були дітьми, вони навчалися. Хочеться легкості якоїсь. І позитиву, якого всім, так, дійсно зараз не вистачає. Ну, хочеться дізнатись, хто ж там гратиме, наскільки акторів розрахована ця вистава, які ролі виконуватимуть, скільки їх, пане Вадиме, вам слово.
Дякую. В імпрезі буде приймати участь 13 людей. Тобто там і студенти, і викладачі. Так як мені не довелося взяти участь на себе головного героя Пітера Пена, то найбільше рухів, ну просто це чудовий момент, який ти хочеш поділитися з всіма глядачами, які зможуть побачити цей спектакль, імпреза. Також там буде Венді, пірати, індійці. Забудь додати феї. Феї, звісно, дінді. Звісно, ходиш без феї. Звісно, з якої я, грубо говоря, грубо кажучи, в спектаклі кожну хвилину, скажімо так, танцюю. Ви яку роль там виконуєте безпосередньо? Головна роль Пітера Пена. Ага, тобто ви є той Пітер Пен, якого побачить так відвідувачі ось ці вистави. А у вас які ролі? Ви виконуєте якісь ролі? Я виконую роль, я голос за кадром. Ага. Я представляю голос за кадром, і також я представляю мати Пітера Пена, але ви це побачите у четвер. Так, інтригу зберігаємо до останнього. От цікаво, що було найскладнішим у підготовці? Все ж таки 13 ролей, 13 акторів, і студенти, і викладачі, це поєднати ще й голос за кадром. Як до всього цього готувалися, як проходили репетиції, трошки за кулісся розкажіть, будь ласка. Дивіться, найскладніше це, мабуть, об'єднати, організувати студентів і дітей. Тому що у нас проходять репетиції після уроків, там, після пар, і вони до нас ходять. Це всього там 2-3 години ми займаємося з ними. І організувати, зібрати якось, щоб їм це було цікаво, зацікавити. Оце дуже важко. Тому що сучасний студент, він весь в телефоні, весь в тіктоці. І це, я не знаю, це надважка робота для мене, це перший рік у мене такий, що надважка робота організувати, зібрати. Ну і те, що війна, постійні сирени, ця біганина з підвалу в актову залу, з актової залу у підвал, і воно, ну, ви самі розумієте, який це тягар. Митці мене зрозуміють, що це таке. Скільки на сьогодні вже провели репетиції, як вони пройшли, чи з усім впорались актори? З усім впоралися. У нас завтра буде остання генеральна репетиція, 13-та. Не дивлячись, що всі думають, що це не щасливе число, я вважаю, що це щасливе число. У вас і 13 кількість акторів, так, в виставі. Так, простежується така. Мене ж не тільки студенти, я ще працюю в одній хореографічній студії, студія класичного танцю «Реліве», і там в мене є дві мої дівчинки маленькі. Я їм проводжу індивідуальні заняття з класичної хореографії, і вони якраз приймають участь. У нас будуть справжні діти, не тільки студенти, а ще й діти будуть приймати участь. Так. І маленька фея Дінь-Дінь – це маленька дівчинка, якій всього 7 років. Це наймолодша учасниця нашої імпрези. Тобто у нас віковий діапазон від 7 до, мабуть, я старша, да? До 36 моїх років. Ага. Я, до речі, якщо можна, трошки не встигла розказати про свою роль. Вона така, не дуже багато в мене ефіру, але вона дуже така цікава. Вона перекликається з моєю професією. Я як голова профспілки студентів так граю вождя червоношкірих, і це так дуже весело і забавно, бо це трошки схоже на мою роботу в навчальному закладі, тобто в коледжі я як теж є таким трохи вождем, все ж таки серед студентів, і тому, і для мене це повернення насправді у цей творчий простір, тому що я ще, будучи студенткою, теж багато часу, будучи студенткою цього коледжу, я теж багато часу проводила в актовій залі, ми і в хорі співали, і танцювали, і вірші читали, тобто все, що можна було, але от у виставах я не приймала участь, тому це для мене таке повернення до цієї творчості. Це дуже цікаво для мене, це дуже цікаво для моїх колег, які приймають участь. Тобто у нас і ми робимо самостійно декорації, які виготовляємо своїми руками. Наші співробітники ці декорації роблять. Тобто костюми шиємо теж своїми силами. Так, запитати, скільки, які там костюми, які декорації, як це все
все, ну... Тобто не завершується це 13 акторами, не це не все коло тих, хто долучився до цієї справи. Є дуже багато людей, які залишаються поза кулісами, які шиють костюми, готують декорації, там освітлення, звук, музика, це все. Тобто дуже багато людей залучені до цього, і всі в такому захваті, ми всі так чекаємо цієї прем'єри, і у мене такі великі сподівання, що ми, мабуть, не один раз її покажемо, що вона все ж таки. Чи перша це прем'єра цього року у вас? Так, в цьому році це перша прем'єра, тому що остання прем'єра була у 22-му році, вистава «Маленька революція», моновистава. Я тоді переживала, скажімо так, творчу кризу, тому що у мене не було набору дітей через карантин, через оці коронавірусні обмеження. І я вирішила, що щоб театр жив, щоб театр був, тобто я є обличчям театру, моновистава повинна врятувати театр. І таке це сталося. Театр був врятований. І в цьому році, да, це гучна прем'єра, ми готувалися 2,5 місяці. Ось тобто так. Це для непрофесійних танцюристів, студентів різних професій, там юристів, кухарів, справжній виклик. Вадиме, розкажіть же, як Пітер Пен буде літати, що побачать глядачі, як це все можливо втілити? А це секрет. Тому що я вам хіба що дам маленьку підсказочку. Ага. Може, колись чули чудеса танців? Так. Це така маленька підсказочка, і це ви зможете побачити в четвер, коли буде реліз цього спектаклю. Ага, зрозуміло. Тоді з нетерпінням будемо чекати на цю прем'єру. По тривалості, скільки буде імпреза, що глядач зможе отримати після перегляду? Ну, дивіться, стандартний варіант, я беру одноактний балет, це 30 хвилин, це моновистава, можна так вважати. За ці 30 хвилин відбуваються події, які можна, я не знаю, на місяці розтягнути. Отож, глядач отримає, мабуть, я ж кажу, насолоду, магію, вийде, маю надію, що він вийде з катарсисом у душі і з духовним збагаченням. Це так розраховано на яку вікову категорію? Більше діти, більше дорослі, чи це для сімейного перегляду? Для сімейного перегляду, скажімо так. Тобто разом з родинами? Тому що у нас є такі місця, де можна і поплакати, і посміятися, і битва у нас є, все це у нас є. Так. І кораблі, все це у нас є. Вадиме, за що ви найбільше хвилюєтесь при виконанні своєї ролі? Найбільше? Наше... Хороше запитання. В основному я завжди переживаю, що я не зможу подарувати радість глядачам. Я з маличку вже займаюся танцями. Це так співпало, що я попав в цей театр. Тому для мене це більше задоволення, і це найбільше для мене важлива ситуація, коли я хочу дарувати всім життєрадісність, всім глядачам. Позитивні емоції. Так, да, і позитивні емоції. Женя, за що ви переймаєтесь при виконанні своєї ролі? Чесно кажучи, я, мабуть, здивую вас, але, мабуть, я сама впевненіша тут. Ну, мені, у мене такий захват, ну, тобто, мені дуже шкода, що люди прийдуть, один раз подивляться і підуть. Бо для мене кожна репетиція, це, ну, я ж казала, у мене така не дуже велика роль, і я все одно з захватом кожну репетицію дивлюсь від початку до кінця, і потім ми ще дорогою там, ну, однією дорогою там йдемо з декількома артистами, і ми потім ще всю дорогу співаємо ці пісні, цю музику наспівуємо. Бо, ну, і для мене, ну, я просто хочу, щоб продовжувалися ці репетиції, ця вистава і знову і знову. Тому, ну, у мене хвилювань, чесно кажучи, нема. Ну, бо, в принципі, мені здається, все настільки там чудово і цікаво. Мистецтво надихає. Да. Лорія, як допомагаєте от своєму колективу, виконавцям впоратись з переживаннями, хвилюваннями? Все ж у кожного є перед виходом із-за куліс якийсь мандраж внутрішній.
Чесно кажучи, це вони мені допомагають. Ага. Тому що я дуже людина така, скажімо, трошки нервова, і я переживаю абсолютно за все, абсолютно за кожного, щоб всі прийшли, щоб ніхто не захворів, щоб всі були нагодовані, щоб у всіх емоції були гарні, і там, щоб світло працювало. І вони мені кажуть, да все буде добре, не переживайте, Горя Володимирівна, все буде чудово. Ми що, не зберемося, ми що не зробимо, ми все зробимо, все буде супер. І єдине, за що я переживаю за сирени. Оце головне, тому що якщо в день прем'єри на цей час, який у нас є, випаде сирена, ми будемо змушені зупинити нашу виставу. І подальша доля цієї вистави від мене вже точно не залежить. Чи є укриття там? Наскільки глядачів взагалі розрахована зала для відвідування? Тут я, якщо можна, відповім. Так. Зала розрахована десь приблизно на 300 осіб. Тобто укриття ще не більше. Ми, ну, це офіційне укриття, тому і у нас навіть ті, хто, ну, не є учні, студентами нашого навчального закладу, все одно можуть користуватися цим укриттям, тому тут спокійно, ми з актової зали повністю влазимо, повністю можемо перейти в укриття. І тут, якщо чесно, я навіть тут я стараюсь знайти позитив, бо кажу, нічого, почнемо спочатку, і вони побачать знову цю прекрасну виставу. Тому, ну, але сподіваюся, такого не буде. Звісно, віримо. Анонсуйте тоді, запрошуйте глядачів, де, коли та у котрій все відбудеться, як потрапити. Лорі. Як до нас потрапити? Ну, як до нас потрапити? Ми... Це Дніпровський транспортно-економічний коледж. Я думаю, інформація про нього є все ж таки у вільному доступі, щоб не привлікати уваги зайвої. Тобто, це час можна? Ну, кажіть. Ну, кажу. Завтра, в четвер о 12:30, або, звичайно, буде відео, і можна буде подивитись, хто не встигне до нас або не зможе. Чи безкоштовний вхід? Звичайно. Так, вхід абсолютно безкоштовний, тому що це студентський театр, це, скажімо так, це доробок. Це доробок. Я ділюся зі своєю творчістю, хай люди знають, що у нас є таке. Приходьте, заходьте, буду рада. Глорія, чи плануєте ще якусь прем'єру цьогоріч організовувати після цієї? Ми впевнені, вона буде вдалою. Я така людина, що я можу щось народити, скажімо, творчого тільки раз на рік. Мене вистачить тільки так, тому що дві я не потягну, а ось цю історію про Пітера Пена, вона у мене трирічної давнини. Ось так. У мене ідея, да, ця лежить, 3 роки вона у мене лежала, щоб я нарешті її змогла, скажімо так, проявити. Ну і вже цього четверга зможуть усі насолодитись цією довгоочікуваною такою прем'єрою, можна сказати. Бажаємо вдалої вам прем'єри, дякую, менше хвилювань, гарної гри акторам. Нагадую, ми сьогодні говорили про прем'єрний показ митецької імпрези, яку представлять у Дніпрі. В гостях нашої студії були художня керівниця та хореограф експериментального театру «Витоки» Глорія Забара, голова профспілки студентів Дніпровського транспортно-економічного фахового коледжу та артистка експериментального театру «Витоки» Женя Зейналова, студент Дніпровського транспортно-економічного фахового коледжу та артист експериментального театру «Витоки» Вадим Широкий. Дякую, що завітали. Дякую. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі!